Велодоріжка вже заасфальтована, бруківка завезена. Слов'янську набережну, мабуть, хочуть встигнути зробити до виборів. З одного боку, ремонт давно на часі. З іншого, розміщення велодоріжки абсурдне, як і значні витрати з міського бюджету. Це би нічого, але справа в тому, що це схоже на все, тільки не на велодоріжку. Тобто це просто приведений до ладу хороший тротуар, про якому можна пройтися. Велодоріжкою тут і не пахне. Іде із візочками, і тут багато дітей часто бігає. Мені здається, було б доречніше і зробити або в іншому місці, або взагалі перенести хоча б на цей бік, бо лавочки заважають трошки. Нелогічний також, немає ніяких позначок, якщо, ну, навіть... Наприклад, гості міста, вони не зможуть зрозуміти, де велодоріжка, а де їм іти. Дискусії точаться в соціальних мережах, чи треба було взагалі тут велодоріжку, чи треба було і з боку лавиць, адже це небезпечно, з іншого боку важко встановити, тому що старі дерева, ну, старі гілки. Я не знаю, як це зробити правильно, то це було безпечно, тому що біля лавиці небезпечно, біля велодоріжки, бордюри те саме. Якщо людина падає, бордюр – це взагалі це смертельна небезпека для велосипедиста. Не зрозуміло, чому не зробили з того боку, де ближче до річки. Здавалося б, очевидна річ, але це зайвий раз демонструє, що головне завдання при ремонтах мерії – це не зробити людям зручніше, комфортніше, а просто освоїти кошти. Вони навіть не задумовуються, чи це зручно людям, чи незручно. 1 400 000 гривень пішло з міського бюджету на велодоріжку. На облаштування тротуару поруч передбачено 12 700 000 гривень. Загалом реконструкція Слов'янської набережної обійдеться ужгородцям у понад 14 мільйонів гривень. Би був якісний асфальт, було б зручно і пішоходом, і дешевше. Це добра справа, але якщо є другий дірок, у місті немає доріг, я рахую так, що краще зробити дорогу, а вже після можна робити набережну. Менше треба красти, а більше для народу робити. І все, і це буде все добре. Ну, цим вже має займатися прокуратура, СБУ, правильно? У нас є органи, які мають цим займатися. Чому до них питання? Перевіряти, на що пішли кошти. Так, як і не тільки тут, і всюди кошти йдуть, у баснословні. Ну, так цим мають займатися відповідні органи. Ужгородцям не байдуже, куди і на що йдуть гроші з міського бюджету. Турбує і питання ефективності їх освоєння, адже це наші з вами кошти платників податків. Чи є сенс витрачати майже у 9 разів більше на другу частину Слов'янської набережної? Це свідчить про перевитрати коштів. Чому не можна і другу частину тротуару зробити також за 1 400 000? Тому що 11 мільйонів, які в результаті були б зекономлені, для порівняння, це 30 будинків можна капітальний ремонт зробити в 30 багатоповерхівках. Чи за ці ж 11 мільйонів можна зробити 10 внутрішньоквартальних територій, заасфальтувати 10 дворів? Чи зробити іще 4-5 велодоріжок в інших мікрорайонах міста? Тобто можна більш ефективно використати ці кошти. Тому що, на жаль, у нас більшість коштів йде на кілька об'єктів, а про інші мікрорайони мерія забуває. А я вважаю, це неправильно, і будемо робити так, щоб місто турбувалося про всі мікрорайони.